Нова дорожня розмітка видніється здалеку на автошляху Тернопіль-Кременець. Трасу М-19 до Манове-Коваль, Чернівці-Теребличе розпочали оновлювати ще у 2016 році. А цьогоріч на ділянці протяжністю 11 кілометрів провели поточний середній ремонт. А це вже дорожній шлях М-09 Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Цьогоріч це остання черга поточного середнього ремонту на цій ділянці. Про результати сьогодні прозвітували публічно. Чому саме виконуються ці, а не інші дороги? Як ви бачите, з цієї карти видно те, що автомобільна дорога Львів-Рава-Руська і автомобільна дорога М-12, відповідно Р-41, східний обхід Тернополя, це є частина транспортного коридору, основного транспортного коридору, через який будуть йти всі перевезення до портів України. В результаті реалізації цієї дорожньої карти ми говоримо про те, що перше, ми можемо дістатися до європейського кордону дуже швидко по відремонтованих дорогах. В 2015 році ми отримали на всі дороги, в тому числі і на місцеві, 120 мільйонів гривень. 16-й рік – 373. Минулий рік – 870 мільйонів. Цього року тільки на дороги загального значення, державні дороги, ми очікуємо приблизно 1 мільярд 300 мільйонів. Плюс 315 мільйонів на місцеві дороги. Хто там що не говорив, яка би критика не звучала, це такого кошту наші дороги не бачили. Загалом цьогоріч в перелік об'єктів на поточний середній ремонт автомобільних доріг включено 67 доріг місцевого значення.